1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на ютубі. Ставте лайки, бо ще більше вподобає, хто більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. Політолог Максим Джигун з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Радий вас бачити і чути навзаєм. Давайте почнемо з вчорашнього рішення Верховної Ради. Його можна назвати історичним, тому що Україна підписала Римський статут 24 роки тому, навіть 24,5, тобто ще в січні 2000 року. До цього моменту парламенти всіх скликань не поспішали його ратифіковувати. Напередодні 281 депутат проголосували, ратифікували Римський статут. Тобто тепер, знаєте, от з того, що я вже почув від критиків, точніше від людей, які здатні критикувати все, що відбувається, що точно це погано, тому що тепер і українських захисників можна буде переслідувати. Напередодні бачив текст від Нобелівської лауреатки Олександри Матвійчук, яка каже, що, шановні, суд, який працює, Міжнародний кримінальний суд, він не опікується конкретними солдатами чи навіть офіцерами. Його задача переслідувати керівників, тобто статус від там генерала і далі там міністри і таке інше. Власне, сама ратифікація і те, що це є вимогою для вступу до Європейського Союзу, чому тільки зараз підійшли до цього і чи справді там можуть бути якісь ризики, бо, наприклад, зафіксували, що впродовж 7 років до українських громадян ці речі не будуть застосовуватись. Абсолютно. Справа в тому, що ратифікація Римського статуту – це питання цивілізаційного вибору взагалі України. І чим раніше і очевидніше для нас і для наших партнерів ми це зробимо, тим насправді краще. Раніше, як бачимо, то не вистачало політичної волі, то був взагалі період проросійський, де про Римський статут і думати не хотіли. В Україні мається на увазі за часів Януковича. І насправді було багато різних причин, скажімо, і об'єктивних, і небажання окремих політиків включатися в цей процес. Зараз це голосування є важливим з кількох позицій. Перше, те, що ви вже зазначили, це питання взагалі інтеграції України до європейського простору і демонстрація того, що ми є частиною цієї сім'ї. Насправді нам в будь-якому разі доводилося б це робити. Якщо не зараз, то дещо пізніше. Інший момент – це те, що ці події відбуваються на фоні цікавих, тектонічних, я би сказав, змін на полі бою. І тоді, коли Україна не лише обороняється, але і наступає на інші території для створення безпечної для себе зони. В Курській області зараз бачимо новини, там по Брянщині відпрацьовують. Це є демонстрацією того, що Україна не намагається порушити будь-які норми міжнародного права. І в статуті ООН написано, що Україна, а взагалі будь-яка держава, яка обороняється, може створювати подібні зони захисту. І Римський статут подібні речі передбачає. Тому ми демонструємо, що ми не ховаємося від відповідальності, і ми готові діяти згідно з усіма міжнародними правилами. Більше того, ми бачимо, що крім ратифікації Римського статуту, українська влада всіляко демонструє готовність і створення комісії з представників ООН чи то Червоного Хреста, які могли б знаходитися на цій території. І, в принципі, відкритість з приводу відношення до місцевих мешканців. Тобто це просто ще один крок демонстрації того, що ми в команді цивілізації, ми в команді демократичних країн, і ми не боїмося того, щоб нести відповідальність. Практичних кроків і переваг від його ратифікації насправді значно більше, ніж могли би ми подумати, тому що, до прикладу, питання тиску на Росію і тиску взагалі на інших країн-підписантів Римського статуту під час судових процесів проти російського командування, російських військових, воно з'являється в нас. Ось цей аргумент і можливість бути на рівних. Це, знаєте, я порівнюю, як із Радою Україна-НАТО. Здавалося б, така формальна процедура, але з іншого боку, вже з десяток разів Україна садила за стіл усіх країн-членів Північно-Атлантичного альянсу і демонструвала їм свій порядок денний. Тому ось тут із Римським статутом
Історія та ж сама. А про відповідальність там українських військових перед ним, ну слухайте, вона і без того була би, якщо є такі прецеденти. Ми ж не намагаємося сховати якихось там злочинців чи якісь подібні речі. Тобто, якщо є такі випадки, ми розглядаємо їх і в національних судах, і з міжнародними інституціями, але Україна не Росія точно, і нам тут переживати нема за що, на відміну від російських терористів. Ну, слухайте, а тут цікава історія, справді, якщо це пов'язати з подіями на Курщині, Україна намагається демонструвати, ну, такий взірцевий підхід до оперування контрольованими територіями. Я навіть отак зараз кожне слово добирав, не захопленими, не анексованими, а от, власне, взірцеве оперування, взірцеву роботу на територіях, які зараз контролюються українськими військовими, для того, щоб продемонструвати, що от ми отакі правильні. А от ризики, до речі, про це багато говорять останніми днями, ризики від того, що Україна запропонувала гуманітарні коридори для мешканців Курщини на території України. Про це вже теж почали говорити. Типу, слухайте, а чого тут більше корисного чи шкідливого? Як з цим розбиратися? Із гуманітарними коридорами, ну, мені видається, що чи підписуючи, чи не підписуючи, там, ратифікуючи Римський статут, Україна має відповідати на ось цих контрольованих територіях міжнародному праву. І воно, насправді, доволі жорстке по відношенню до того, як потрібно забезпечувати життя на цих територіях. Тобто, якщо коротко, то завдання країни, яка там знаходиться на території іншої держави в військовому плані, вона має забезпечити життя місцевих мешканців точно таке ж, яким воно було і до того, як відбулося опановування цих територій. Це починається від навчання в школах, надання медичної допомоги, закінчуючи діяльністю судів. Причому судів за російським законодавством, а не українським. Тому чим більше там місцевих мешканців знаходиться, тим складніше насправді оперувати цими територіями. Бо територія – це одне, а люди, які живуть, це зовсім інше. Тому чим більше місцевих мешканців вийде, тим менше ось тих зобов'язань і перед собою, перед міжнародною спільнотою було би перед Україною. Тому мені видається, що ну це, мабуть, правильний крок. Більше того, що мета ж не захопити людей і уми людей, як це робить Росія з 2014 року. Завдання створити безпечний простір, ну принаймні публічно зараз, та для того, аби менше ракет летіло на Україну, аби менше загрози було втручання на північні регіони України. Мені видається, тут Україна діє, ну, згідно, знову ж таки, з буквою закону, не лише нашого, але й міжнародного. Це працює. Давайте про ще одну потенційну відповідальність України. Значить, були ж публікації про те, що німецька влада підозрює якихось громадян України. Ми не знаємо, і знову ж таки, німецька влада не каже, що ці люди діяли від імені чи там за завданням якоїсь конкретної держави, але менше з тим, підрив північних потоків, да, і вже про це висловлюються не лише військові експерти. От я напередодні буквально цитував Тома Купера, австрійського військового глядача, який написав дослідно: мені не важливо, що там правда, що там неправда, але якби навіть так сталося, то для України це абсолютно легітимна військова ціль, і Німеччина сама впродовж багатьох років нічого не робила для того, щоб, ну, вони ж стверджували, що це приватний проект, а не державний. Путін про все сказав ще у 2007 році у Мюнхені на безпековій конференції. Він прямо сказав, що збирається захоплювати колишні радянські країни. Далі була Грузія, далі була анексія Криму. Німеччина нічого з тим не вдіяла. Відповідно, для України це легітимна ціль. Але далі йдемо. Президент Чехії Петер Павел сказав, що, ну все, шановні, коли ведеться збройний конфлікт, він ведеться не лише проти військових об'єктів, а й проти об'єктів стратегічного характеру. А трубопроводи є стратегічною ціллю. Тобто, якщо навіть Україна дійсно могла за цим стояти, то, будь ласка, нічого, ніяких проблем в цьому не бачимо. Те, що це вийшло на рівень президентів, що нам з цього розуміти? Розумієте, вочевидь, що є зацікавлені сторони в тому, аби ця тема виринала саме зараз в публічний простір, і якось так воно дуже співпало разом із появою інших новин, скажімо, і активностей Сил оборони України, нібито так підсвідомо демонструючи, що там Україна, вона діє далеко за межами своєї держави, і там діє всупереч якимось домовленостям зі своїми стратегічними партнерами, але, вочевидь, такі заяви говорять про
бажання топових політиків міжнародних знизити цей градус і рівень напруги всередині політичних західних еліт, демонструючи, що дійсно Північний потік був відверто мертвонародженим утворенням. Той договорняк, який між собою сформувала Меркель із Путіним, а потім домовляючись ще й зі Сполученими Штатами про його запуск, абсолютно не означав, що він має діяти довго і має підсаджувати на ось цю газову голку ще більше все європейське суспільство. Ну і, власне, те, що навіть гіпотетично говорячи про те, що Україна до цього долучена, ну, абсолютно це нормальний факт, зважаючи на те, що і наш ворог часто діє за межами своєї країни, іноді за межами і за океанами, скажімо, і в Північній Америці, і в Африці, і в інших регіонах. Це війна. На відміну від Росії, Україна все ж таки діє лише в тій сфері, яка впливає безпосередньо на інтереси нашої країни, причому у військовому контексті. І це вочевидь дійсно законна ціль. Але мене ще в цій ситуації вразила поведінка і польських наших друзів, які мали так просто взяли і заблокували можливу передачу під арешт людину, яку підозрюють у причетності. Так, ну і той факт, що не лише там вони не захопили цю людину, вони відмовилися надати німецькій стороні там дані телефонів, зйомки із яхти, яка була в одному з польських портів пришвартована, і багато інших моментів, мовляв, немає достатньої кількості матеріалів для цієї дії, немає достатньої комунікації. І мені видається, що тут все ж таки і німці не були настільки проти такого розвитку подій, тому що якось воно зараз не на часі. Всі розуміють, що до цієї теми рано чи пізно ми точно повернемось. Будуть додаткові докази, буде додаткова інформація з приводу там причин і наслідків цієї діяльності. Але зараз ключове завдання не допустити розколу з-поміж ключових союзників України. Тим паче, через 2 роки після реалізації цієї ініціативи зараз є набагато важливіші процеси. І от, власне, те, що наші союзники активно виходять в публічний простір з такою комунікацією, є свідченням того, що і вони цей пріоритет розуміють. Добре, про Німеччину і про те, що немає додаткового фінансування від Німеччини на наступний рік, чи то воно в меншому об'ємі, чи то ще щось. Ну, коротше, почала лунати критика на адресу Німеччини. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, теж виступив з цього приводу і сказав, що ні, обмежень для України не буде. Все одно те, що забюджетовано. Залишати Україну сам на сам з Росією Німеччина не збирається, буде далі підтримувати. Тобто такі речі все одно виходять у публічний простір. Позиція Німеччини в тому, що у них дійсно не так багато забюджетовано для України на наступний рік, принаймні поки що, як на 24-й рік. Німці говорять про те, що з'являються ж нові механізми, в тому числі за рахунок заморожених російських коштів. Це просто тема, про яку хочеться поговорити, чи ми вже обпеклися на молоці, дуємо і на воду, да? Що якщо тут десь на 3 копійки, а там не 3 копійки, там 4 мільярди євро, стає в анонсах стає менше фінансування, то ми маємо якось непокоїтись. Як ви оцінюєте загальний перебіг цієї ситуації? Ми живемо не ізольовано від зовнішнього світу і маємо зважати на виклики, які постають і перед нашими союзниками. В Німеччині дійсно бюджетна криза. Про це писали листи міністр фінансів Німеччини, про це говорять в німецькому парламенті. Це сьогодні в пресі одна з найактивніших тем. Другий момент. Німеччина не встигає задовольнити власні безпекові і оборонні запаси, які потрібні на випадок ескалації подальшої, чи то з Росії, чи з іншими гравцями. І тут насправді пригадуємо знову ж таки про канцлерку Німеччини Ангелу Меркель, яка свого часу ось тими пацифістськими такими наративами і дружбою з Путіним, вона змінила взагалі підхід до оборонних планувань не лише в Німеччині, але й в Європі в цілому. І те, що зменшували бюджети уряди більшості європейських держав, є якраз заслугою в тому числі Ангели Меркель. Сьогодні маємо відновлювати ці запаси, і німці цим займаються. Ну і, власне, досі тривають дискусії. Бюджетний процес розпочинається восени цього року. До нього є ще період довгий часу. Ми розраховуємо на також виділення коштів із заморожених російських активів. Тут тема ще складніша і неоднозначніша через відсутність механізмів досі, як це буде відбуватися. Але Німеччина вперто наполягає на тому, що цей варіант має також працювати. Україна має отримувати щороку
ці ресурси. Тому зради тут точно немає, як би цього комусь не хотілося, ми знаємо де. Тому підтримка з боку Німеччини, до речі, я зауважу, дуже консервативної країни, країна, яка в 22-му році дала нам кілька десятків касок і не копійки більше. Сьогодні німецькі танки, скоріше за все, знаходяться і на Курській області, і про це ніхто не заїкається, що це щось, якесь порушення, чи Німеччина проти цього. Тому Німеччина все ж таки розкрутила свою систему підтримки України, і так чи інакше вона буде в нас з'являтися в Україні. Добре, ну і завтра буде ще одна історична подія. Вперше за історію незалежності України відвідає Київ Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії. Раніше прем'єри індійські до України не приїжджали. У Індії така подвійна трошечки позиція, тому що індійці залежать від постачання зброї з Російської Федерації. Щоправда, останні роки ця залежність зменшується. Ну і нафта, газ, нафтопродукти, енергоносії. Важливо купувати це дешево. Нарендра Моді зустрічався місяць тому з Путіним. Завтра він буде зустрічатися з президентом України Володимиром Зеленським. От чи очікувати чогось і чи розраховувати, що Індія може стати одним з так званих можливих посередників у так званих мирних переговорах? Я думаю, що ключова мета завтрашнього візиту Моді до Києва – це відмитися від крові Ахмадиту, в яку заляпав його Путін своєю атакою в липні під час візиту до Москви. Це було дуже неприємним, скажімо, несподіванкою для Моді. Він тоді був змушений, попри дипломатичні протоколи, відмовлятися від частини зустрічей і, за даними індійських ЗМІ, говорити неприємні слова для Путіна. Тому тут все ж таки для Моді, як лідера країни, антиімперської, антиколоніальної, такої багатосторонньої в контексті відносин з іноземними державами, показати, що він не є частиною цієї вісі зла путінської Росії і інших авторитарних держав. Індія дуже робить великий акцент на співпрацю зі Сполученими Штатами. Це контракти величезні бізнесові. Вони розуміють важливість тримати цей баланс. Тому завтра буде, вочевидь, багато символічних моментів. Я насправді вчора був на Трьохсвятительській вулиці, де алея загиблих героїв також, і бачив там багато представників посольства, вочевидь, які готуються до якихось завтрашніх активностей, скоріше за все. Я думаю, це один із символічних моментів данини шани українським полеглим героям. Тому тут, вочевидь, такий інструмент. Думаю, багато будуть говорити про економіку, про сільське господарство, про фармацевтику, про медицину і, можливо, можливості двох сторін в цій співпраці. Ну, а що стосується ось цього посередництва, ну, як каже оточення Моді в Індії, до ролі такого голуба миру, який буде тут таким підписантом якоїсь мирної угоди, точно не про Індію, тому що в них немає такої мети зовнішньополітичної. Але доносити меседжі від однієї столиці до іншої точно можуть. Хоча, як мені видається, в нинішніх умовах не потрібно залучати лідера найбільшої країни у світі для таких процесів, є й інші сучасніші інструменти. Добре, дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, політолог Максим Джигун був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.